ми слідкуємо за виборами в США, бо це є таким гострим питанням того, яка буде допомога і від кого. Будемо надіятися, що того, кого виберуть, і це буде нам в допомогу дуже. Мені здається, що Трамп теж буде допомагати Україні. Вибір за американцями, ну а ми вже ж як буде там. Я за Гарріс. Ну, для мене вона як лучший кандидат в президенти. Ну, я думаю, допомога Україні від неї була б більше реальна і справедлива до нашої України. Я вважаю, що Харріс набагато краще для українців. Для американців, ну, це їх справа. Можливо, для американців навіть і Трамп кращий. Але для України, на мою думку, краще було б, якщо була б Харріс. Не слідкую більше, чим слідкую. За останні, мабуть, два дні, що ми так дивимося новини та слідкуємо в соцмережах. Ну, надіємось на краще. Надіємось на краще. Те, що я думаю про ці вибори, то нашому народу не сильно важливо там, де вибирають за кордоном. Тобто ми маємо тут усвідомлювати те, що нас проходить. Нам буде важко все одно, тому що чи Трамп, чи Гарріс, нам все одно важко кожен день. Ну так, слідкуємо, в принципі, якби склоняємося до Трампа, тобто якби очікуємо більше новин і змін у ході війни, так, щоб допомогти Україні. І по моїм рахункам багато людей розраховують на Трампа.